Росіяни відтепер можуть літати до Єгипту. Путін скасував власний указ, який забороняв чартери до цієї країни. Заборона діяла 6 років, відколи в небі над Сінаєм вибухнув літак «Когалим Авіа», що прямував Шарм-ель-Шейха до Петербурга. Тоді 224 людини загинули. Серед версій – технічні несправності, втручання самих російських спецслужб. 2020-го відкрите перевезення між країнами не дав ковід. Та нині єгипетські курорти можуть знову переповнитися ласами до all-inclusive росіянами.